В ефірі телекомпанії «Круг новини», в студії Тетяна Сарнацька. Вітаю вас. Сьогодні в випуску. Одесити продовжують захищати будівлі друкарні і театру на Рішельєвській. Міністр культури зажадав у Міністерства внутрішніх справ забезпечити охорону пам'ятників від забудовника. Комфорт або знущання над пасажирами. Нові автобуси на 70 місць з двома квартирками дозволила випустити на маршрут Одеська мерія. Центр Одеси намагається зробити пішохідною зоною, як в цивілізованій Європі. Наскільки комфортно і безпечно по ній гуляти, про це міські чиновники не подумали. З інформації Одеського обласного лабораторного центру МОЗ України, за останню добу на COVID-19 захворіли 8 одеситів. В цілому по регіону зареєстровано 12 нових випадків захворювання. За даними, на 7 червня на лікуванні в міській клінічній інфекційній лікарні перебувають 105 пацієнтів з COVID. З них 31 особа в стані середньої тяжкості. У важкому стані 74 пацієнти. З них 4 людини підключені до апаратів ШВЛ. За минулу добу до інфекційної лікарні поступили 4 людини з підозрою на коронавірус. Нових випадків у дітей не зареєстровано. Акцію на захист будівель друкарні Юхима Фесенка і театру Рішельє провели в суботу одеські активісти і жителі прилеглих будинків. Забезпечити охорону пам'ятник від зазіхань забудовника зажадав у Міністерство внутрішніх справ і міністр культури України Олександр Ткаченко. Пікет біля будівлі друкарні Юхима Фесенка і театру Рішельє намічався ще й минулого тижня. Напередодні його проведення Департамент культури та охорони об'єктів культурної спадщини обласної державної адміністрації видав розпорядження про заборону проведення будь-яких робіт в будівлях на території історичного ареалу міста. Поліція не забезпечила виконання припису органу державної влади. Звертаємось до номінального співробітника правоохоронних органів для того, щоб ці побудові виконали нашу заяву, тобто переконалися в тому, що там хоча б не особливо зі зброєю, і що вони станом на зараз не чинять загрози для тих, хто тут перебуває. Попитається зайти, постучіть, після їх нам откроють, ми зайдемо. Аби справити враження хоч якогось втручання, правоохоронці голосно постукали грізними кулачками в металевий паркан. З ними навіть ніхто не став розмовляти. На тому правоохоронна діяльність закінчилася. Все, ми постучали. Достатньо того, щоб постучати, ребят. Ну що ви? Якщо нам откроють, ми заходимо. Якщо нам не откроють, ми не маємо права сюди зайти. Виходить, що писати заяви до поліції про правопорушення забудовника марно. Державна цільова система, що називається у нас правоохоронною, нічого робити не може. За народні гроші. Ми протестуємо проти того, що даний припис, виданий ОДА 3 июня, позавчора, він не виконується. Приїжджають поліцейські служби, які просто не виконують свої дії. Ми неоднократно, раз 6-7 визивали, тобто все це час працівників поліції, щоб вони виконували дане предписання, вручили застройщику і прекратили знос зданий. Забудовник, мабуть, побоювався, що учасники мирної акції кинуться зносити паркан. Ніхто й не збирався. Про всяк випадок, для захисту бізнесу від народу пригнали поліцейський спецназ з автозаками. Замість того, щоб припинити роботи, розпочаті без дозволу Міністерства культури, керівництво місцевої поліції підготувалося до бою з одеситами. Явно з цією ж метою захищати забудовника зібралася і група молодих людей, які не брали участі в пікеті і завжди готові до бою. Вони організовано приходять на всі такі заходи. Ми прийшли виразити свою громадянську позицію, в общем-то, по цьому поводу. І от ми обнаружили, що проти нас сюди привели не тільки поліцію, але й тетуханів, так називаємих, да? Просто саму настоящую банду. Я так понимаю, что и вот подогнали, видите, никогда такого не было. Вот на мирную акцию подогнали две заковозки.
Вот. Я так понимаю, что они ждут провокации со стороны четуханов для того, чтобы паковать людей, которые вынуждены, может будут себя защищать. За даними електронного видання «Часник», будівельна компанія «Простір» пригнала своє охоронне агентство «Тітушок» під командуванням Сергія Ходіяка. Також на акції був помічений ще один координатор «Тітушок». Я ще хочу сказати, що тут знаходиться бивший підполковник поліції, міліції в відставці Сергій Трігуб, який координував групу «Тітушок». Він куди-то відійшов, він десь от там був. От, Сергій Трігуб. О, клас. Милості просимо. Дивіться, як клас. Аплодисмент. Браво! Дуже класно! Вже після суботнього пікету міністр культури та інформаційної політики України Олександр Ткаченко направив звернення міністру внутрішніх справ. Звернувся до Арсена Авакова з проханням надати охорону згаданим об'єктам територіальними підрозділами поліції. Тут ми виступаємо разом з головою Одеської обласної державної адміністрації Сергієм Гриневецьким. Адже поки триває судовий процес з розгляду нашої апеляції проти рішення на користь замовника будівництва, товариства «Одеса Сіті» і генподрядника товариства «Матен Груп», які пов'язують з одним відомим одеським забудовником, важливо не допустити свавілля щодо історичних пам'яток. Документи на роботи в історичному ареалі без дозволу Міністерства культури видала Одеська мерія. Під час минулої акції протесту їх пред'явив представник забудовника. Два будинки пам'ятки історії хочуть знищити. Є встановлений план фасаду, підписаний головним архітектором. Він не передбачав зберігання старого фасаду. Він передбачав будівництво абсолютно нового будинку. У поліції є підстави для початку кримінального провадження та притягнення чиновників до відповідальності. Немає команди зверху, а без неї норми закону у нас не дотримуються. Управління капітального будівництва Одеської міськради знову оголосило тендер на реставрацію історичного будинку пам'ятки архітектури на Преображенській, 23, більш відомого всім нам як будинок Лібмана. На ресурсі «Прозоро» оголошено свіжий тендер на реставрацію даху та фасаду будинку Лібмана, кутової будівлі, розташованої поруч з будинком Русова, з позначкою «Коригування». Аукціон з вибору підрядника відбудеться 15 червня, а завершити роботи переможець зобов'язаний до кінця 2022 року. Ціна питання – 17,5 мільйонів гривень. Нагадаємо, реставрацію будинку Лібмана почали влітку 2019-го і збиралися завершити до кінця 2020 року. З бюджету міста на роботи виділили 16 мільйонів 200 тисяч гривень. Тендер виграла компанія «Укрспецпроект», яка відремонтувала сусідній будинок Русова. Однак мерія розірвала договір з компанією «Укрспецпроект» і оголосила тендер на нового підрядника. Далі доведення будинку до розуму вирішили підкоригувати. Відбулися торги. Однак новим підрядником, з яким наші чиновники мають намір укласти договір, стала фірма «Таурус». Але після скарг до антимонопольного комітету тендер було скасовано і ось тепер призначено нові торги. Виходячи з технічного завдання, компанія, що переможе у торгах, повинна буде провести комплекс робіт зі зміцнення і посилення будівлі, закрити тріщини, порожнечі у кладці і зайві отвори, зробити гідроізоляцію. Також вони повинні будуть зробити новий дах і провести роботи на фасаді, пофарбувати його, встановити нові декоративні елементи. Ну а поки пам'ятник архітектури у черговий раз завмер в очікуванні свого майбутнього. Варто відзначити, що будинок Лібмана – пам'ятка архітектури місцевого значення. Будинок побудований у 1887-88 роках за проєктом архітектора Едуарда Меснера. На цьому місці колись розміщувалася міська гауптвахта, побудована у 1818 році інженером Іваном Кругом. Пізніше гауптвахту придбав німецький підданий промисловець 4-го розряду Бернгард Ернестович Лібман заради використання земельної ділянки під нове будівництво. У дореволюційній рекламі будівлю називали «Кондитерська Лібмана», «Ріг Дерібасівської» і «Преображенської вулиць проти Соборної площі» у власному будинку. На початку ХХ століття кафе пережило терористичний акт, у нього кинули бомбу. У післяреволюційний період верхні поверхи, включаючи мансарди, були поділені на комунальні квартири. На першому ж поверсі розташовувалися різноманітні установи – центральна ощадна каса, букіністичний магазин, уроки окупації, румунське видавництво «Букул». Одеська мерія повідомила про нове досягнення в забезпеченні міста сучасним громадським транспортом. На дороги повернуться автобуси великої місткості. Чи будуть вони зручні пасажирам? В цьому є сумнів.
Радісне повідомлення опубліковане на сайті міської ради. Перевізник компанія Stars Trans випустила на 149 маршрут 4 нових автобуси, що відповідають стандарту Євро-5. Місткість 70 пасажирів, 24 сидячих місця. Заступник міського голови Дмитро Жеман навіть привітав одеситів. Перше за багато років почалося оновлення рухомого складу не комунальних підприємств, а приватних. Ми це вітаємо і допомагаємо перевізникам комунікувати з банками, щоб знайти найбільш комфортні варіанти залучення коштів для покупки нової техніки. Найближчим часом компанія планує купити ще 5 таких самих автобусів. Електронне видання «Культурометр» повідомляє про деякі особливості нового транспорту. Автобус Бориспільського автозаводу «Еталон» на вигляд дійсно хороший, але для одеського літа навряд чи підходить. На 70 пасажирів, яких зазвичай набивається більше розрахункової кількості, зроблені тільки два маленьких віконця з одного боку. Два люки в даху відкриваються теж з одного боку на пасивне провітрювання. Інформації про систему кондиціонування немає. В таких умовах при 30 градусах температури повітря автобус стане душегубкою на колесах. У вихідні пішохідна зона Одеси стає найбільшою в Україні, але не найкращою. Рух транспорту перекрили, однак гуляти городянам і гостям міста перлиною легше не стало, адже тротуари в жалюгідному стані. Ми вирішили прогулятися вулицею Буніна. Починаючи від Олександрівського скверу, спускалися вниз. Ось як тут йдуть справи з пішохідною зоною. Розбита тротуарна плитка, покриття просіло, а в деяких місцях воно зовсім відсутнє. Також розбите асфальтне полотно. В деяких місцях відніються латки, кілька штук на одному і тому ж місці. Ходити такою доріжкою складно. Мовчимо вже про те, щоб пересуватися на будь-якому транспорті. Розбита дорога. Везде латки, везде ями, люки. Це неудобно, звісно, ні ребенку, ні пішоходу. Для батьків, які вийшли на прогулянку з колясками, вона перетворюється в силове тренування. Та ще з перешкодами. І це вже виходить зовсім не відпочинок. У жалюгідному стані пішохідні зони знаходяться не тільки в центрі, а й в цілому в місті. Ось, наприклад, ще трохи вулиці Єврейської. На цій ділянці дороги, якщо можна так сказати, живого місця немає. Состояние дорог в очень ужасном состоянии заходить. Потому что, когда идешь с коляской, постоянно боишься, что она либо перевернется, либо застрянет колесами где-то. То есть ты не можешь ее абсолютно спокойно катить. Пешеходные зоны, их можно было бы, в принципе, укоротить и сделать, это было бы дешевле, но добавить парковочных мест, тогда бы на коляске не пришлось бы объезжать целую кучу машин. Вот. А бывает просто невозможно. Ситуация с пешеходными зонами здесь крайне плачевная. Я вообще с Таирова. Это мой район, я его люблю, но ходить там буквально негде. Есть такие места, где надо просто сквозь машины так протесняться. Як відомо, робота з облицювання тротуарів не з дешевих, хоча й не вимагає особливої кваліфікації. Але як тільки в бюджеті виділяють на це гроші, в місті тут же з'являються найрізноманітніші виконавці, для яких це дуже вигідні роботи. Прикро тільки, що немає ніякого контролю за якістю їх виконання, тому все робиться тяп-ляп. Або ж комусь це на руку. І вже через невеликий проміжок часу все повертається до свого попереднього стану, якщо не стає гіршим. Таким чином бюджетні, тобто наші з вами гроші, летять в чорну діру. А ми так само і далі продовжуємо ходити по убитих тротуарах, спотикатися і падати. І на замітку. Департамент транспорту вирішив трохи скоротити пішохідний центр Одеси. В останній момент вирішили не робити пішохідними ділянку від Гоголя до Катеринської площі, а також квартал між Грецькою та Дерибасівською по Пушкінській вулиці. Мабуть, трохи переоцінили свої сили. Вночі 6 червня в будівлі гуртожитку Одеського національного медичного університету сталася пожежа. Її гасили майже 60 рятувальників. З будівлі евакуювали більше 100 чоловік. Є постраждалі. Повідомлення про пожежу в гуртожитку по вулиці Маршала Малиновського надійшло в 00:52. Вогнище спалахнуло в кімнаті на третьому поверсі п'ятиповерхової будівлі. Під час події в будівлі перебували студенти. Не чекаючи на рятувальників, адміністрація самостійно евакуала 106 осіб. Під час гасіння пожежі врятували двох студентів 1999 року народження. Вони перебували на четвертому поверсі. Одного з них госпіталізували з опіком верхніх дихальних шляхів і отруєнням продуктами горіння. Стан середньої тяжкості. Рятувальники зазначають, що їм вдалося не допустити поширення вогню на інші кімнати. І вже о 1:40 пожежу було погашено. Її причини і збитки наразі встановлюють фахівці. Від ДСНС залучили 11 одиниць пожежної техніки та 57 фахівців.
Під Одесою прикордонники блокували спробу незаконного перемищення контрабанди через кордон на суму понад 1 мільйон 600 тисяч гривень. Вантажівка, на якій таємно намагалися перемістити до Туреччини контрабандну продукцію, затримали в Чорноморському порту. Товар порушники сховали в днищі рефрижератора. Це були курильні стійки. Прикордонники провели їхній підрахунок. Всього зі схованок в днищі рефрижератора вилучили 28 тисяч пачок контрабандної продукції. Вартість виявленого товару становить приблизно 1 мільйону 680 тисяч гривень. Також вилучено і рефрижератор, як засіб незаконного переміщення вантажу. У Суворовському районі Одеси на вулиці Добровольського, 83, робітник-альпініст впав з 8-го поверху і дивом залишився живий. Як повідомляють очевидці, потерпілому 23 роки. На місце події прийшов роботодавець, у якого запитали, з якого поверху впав хлопець. Він сказав, з третього. Але, судячи з відео, на третьому поверсі нічого не планували робити. Упав хлопець з 8-го поверху і залишився живий. Його забрала швидка. Нагадаємо, подібні ситуації офіційно називають нещасним випадком на виробництві. Фонд соціального страхування з внесків роботодавців виплачує потерпілому компенсацію. Тільки от біда сьогоднішнього часу – нелегальне працевлаштування. У такій ситуації залишається розраховувати лише на порядність свого керівництва. Повноцінне літо ніяк не прийде, але рослини живуть за своїми законами. Природа в Одеському регіоні розцвіла як ніколи. Узбіччя і цілі поля вкрилися червоними маковими килимами. Нарешті до нас прийшло м'яке тепло. Звідусіль витає солодкий п'янкий аромат різноманітних квітів. Вибравшись за місто, ви можете насолодитися надзвичайними картинами квітучих маків, які просто засіяли узбіччя і поля, розфарбувавши їх у яскравий червоний колір. Загальновідомий факт, що з маку виробляють наркотичні засоби. Але мова йде про певні опіумні сорти, вирощування яких заборонено в нашій країні. А ще з маку синтезують лікарські препарати і використовують у кондитерських цілях як корисне і смачні ласощі. В Україні, а також Великобританії, США та інших країнах мак з 1914 року вважали символом пам'яті жертв Першої світової війни, а згодом – жертв усіх військових і цивільних збройних конфліктів. Уперше символ був використаний американським легіоном при вшануванні пам'яті солдат, які загинули під час Першої світової. Навіть не замислюючись про сенс, завжди буде корисним навчитися помічати прекрасне навколо, піднімаючи настрій собі і оточуючим. В Одесі очевидці зуміли зафіксувати рідкісні природне явище – подвійну веселку. З'явилася вона в небі над морем після дощу 6 червня. Одна з веселок була яскравішою, а друга – ледь помітною. Однак одесити все одно раділи побаченому. Наш випуск новин добіг кінця. Далі інформація синоптиків про погоду. Я вам бажаю тільки хороших новин. До зустрічі! За прогнозом гідрометцентру Чорного та Азовського морів, 8 червня в Одесі змінна хмарність, дощ. Вітер північно-західний – 3-8 метрів за секунду. Температура повітря вночі 16-17, вдень 21-23 градусів тепла. Температура морської води – 17 градусів.